Главний советник, президент України предупредил, що любое соглашення з Росією, направлене на прекращение війни, буде равносильно с з и і заморозит конфликт. конфлікт. Ви хочете підписати угоду з дьяволом, який вас потім затягне у пекло. Ну, будь ласка, це є Росія. что що ви сьогодні підпишете з которая яка не програє війну і не буде нести юридичну відповідальність за масові злочини. Це означає, що ви підписали собі білет на продовження квиток на продовження війни в іншому масштабі з іншими дійовими особами, з іншою кількістю вбитих замордованих людей. Я просто хочу, щоб політичні еліти усвідомлювали це. Коментарі Михайла Подалека прозвучали на фоні растущого давления на Київ, требованием положить конец двохлітнім бойовим дійствам в стране. Українські війська сталкиваются з серйозними проблемами на лінії фронта. поскольку им противостоит более многочисленная и хорошо оснащенная российская армия. Но военная разведка Украины утверждает, что Кремль с трудом набирает новых солдат и не производит достаточно современного вооружения, что, по ее мнению, вскоре скажется на результатах России на поле боя.